Завершити реконструкцію 5-ї дитячої лікарні у Дніпрі планують до кінця цього року. Будівля в 7 поверхів уже з новим термомодернізованим фасадом. Зовнішні роботи майже завершили. Наразі облицьовують цоколь. Основна праця – всередині будівлі. Це буде більш комфортні умови перебування дітей. Тобто на кожні дві палати буде окремий душ, туалет. Одна двохмісна палата більше не предусмотрена. П'ята лікарня – єдиний медичний заклад у Дніпрі, в якому надають допомогу дітям з психоневрологічними розладами. Після ремонту тут має з'явитися реабілітаційне відділення, сенсорна кімната, зали ЛФК і басейн. Надіємося, закінчиться у нас реконструкція басейну, водолічебниця – це те, що ми чекаємо з особливим нетерпінням. І лікарня зможе приймати дітей міста, оказувати їм лічебно-діагностичну допомогу на всіх етапах, всіх підростків. У Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечникова осучаснюють приймальне відділення. Тут увагу заакцентували на якості та швидкості комплексної діагностики. Станом на 6 квітня залишилося доопрацювати документи і відділення розпочне роботу. Наразі по території держави ми завершуємо реконструкцію 210 приймальних відділень опорних лікарень. І це є один з таких прикладів. У 2021 році в Дніпропетровській області буде реалізовано 20 нових проєктів програми «Велике будівництво». До речі, це буде включати в себе і два об'єкти медичного напрямку. Я вже сьогодні оглянув один з таких об'єктів. Це дитяча лікарня в місті Дніпро, яка до кінця цього року буде повністю завершена як новий об'єкт. Інна Шинкаренко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.